Слава нації, пані та панове, смерть ворогам. Маю за велику честь звернутися сьогодні до вас у цей винятковий день нашої історії, день відновлення української незалежності, свято нашої державності, тисячолітньої державності українців. Але моє привітання буде радше аналізом того, що ми мали за цей 31 рік і чому на 31-му році цієї відновленої української державності ми перебуваємо в стані національно-визвольної війни і так багато пасіонарних людей ми вже з вами втратили. Отже, я вкладу у це своє коротке слово у два базових поняття, яке нам подарував наш ворог. А ворог нас вчить часом краще, ніж будь-хто інший. Такі закони логіки цього світу. Ворог сказав, що він хоче нас демілітаризувати і денацифікувати. Що це означає для нас? Це означає дуже просту річ. Послухай ворога і зроби навпаки. Перше. Друге. Використай ось цю ненависть ворога, а саме денацифікацію і демілітаризацію, винятково проти нього. Застосуй принцип айкідо. Ворог вчить тебе бути мудрим. Бо що означає денацифікація і демілітаризація? На одному із віч, яке було присвячено українській повстанській армії, ще років 3 чи 4 тому я чітко казала, що основне завдання нашої з вами держави – це повна і абсолютна бандеризація і мілітаризація. Отже, що означає від Путіна денацифікація? Від Путіна денацифікація означає насправді потреба бандеризувати усю країну. Хто є найосновнішим ворогом для Путіна? Націоналіст. Отже, ким ми маємо ставати? Націоналістами. Можливо, на 31-му році нашої незалежності, такої закривавленої, реально це почне доходити до українського суспільства. Коли ми знищимо Москву? Ми знищимо Москву тоді, коли ми знищимо власну слабкість. Що означає знищити власну слабкість? Знищити власну слабкість означає стати подібним на того, кого найбільше ненавидить Путін. А Путін найбільше ненавидить Бандеру. Чи випадково напередодні війни, з осени минулого року, наші школярі почали співати «Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати». Чи не сталося це, починаючи з лютого? Так. Пісня стала дійсністю. Пісня проголосила «Батько наш Бандера». Себто денацифікація від Путіна означає розбудова України держави з новою якістю. І ця нова якість називається націоналістична українська держава. А націоналістична українська держава – це польська націоналістична держава, це англійська націоналістична держава. Це німецька націоналістична держава, це чеська націоналістична держава. Чому їм можна, а нам ні? Може, оцей термін від Путіна про денацифікацію нам дав найкращий шанс за усю нашу історію залежностей від Москви. Як це можна здійснити? Звісно, що через зміну свідомості. Яка ця свідомість має бути? Національна. Що є основою національної свідомості? Моя мова, моя культура, моя історія, моя церква, мій бізнес, свій до свого по своє, мій меркантильний інтерес. Усе це основа національної свідомості. Це те, чого не було. Не було 30 років. Існувало лише в маленькому фрагменті. Тому на 31-му році нашої незалежності воно має заповнювати сегмент за сегментом. Тоді ми денацифікуємо Путіна і бандеризуємо себе. А що означає денацифікація Путіна? А це означає вбити нацизм. Це означає вбити рашизм. А що таке рашизм? А рашизм – це відгалуження нацизму. Дякуємо, Володя, що ти подарував нам цей термін. Ми обернемо його проти тебе. Ми не просто обернемо, ми вже обернули.
бо руський язик зі шкіл уже викинули. З бібліотек викидують російськомовні книжки. З курсу зарубіжної літератури вилучають московських авторів. Валять по цілому світові символи путінського рашистського окупаційного режиму. Володя, спасіба за те, що ти даруєш українцям таке велике свято. 31-й рік відновленої української держави з новою якістю. І друге, що подарував нам Вовочка, оцей велет на глиняних ногах, оцей схиблений карлик, оця потвора з потвор, яка насправді своїм потворством прокинула увесь світ до свободи. Але стрижнем цього всього стали ми, українці. І друге, чим нас спонукає Путін на 31-му році незалежності застановитися. Він хоче нас демілітаризувати. А ми насправді демілітаризуємо його. Бо уся його нікчемна підбита техніка сьогодні на Хрещатику, сьогодні у наших містах разом із московськими трупами. А їх є вже 45 тисяч. Боже, як прекрасно! 45 тисяч зліквідованого ворога, не просто ворога, зліквідованого світового зла. То що нам ще треба усвідомити на 31-й рік нашої незалежності? Кілька завершальних тез. Перше. Наш шлях від жертви до месника. Це для нас найважливіше. Від гречкосія до воїна. Від малоросської вторинності до нашої української величі. І її ми кожного дня бачимо і нарощуємо. Від постійного інтегрування в щось і до когось до остаточного утвердження нашої національної і державницької суб'єктності. Це ми ще не зробили. Від скиглення про мир а ми нили щонайменше останніх 8 років. Від скиглення про мир до тріумфальної перемоги над Москвою. Чуєте? Київ проти Москви. Це Ярослав Стецько. Від постійних розстріляних українських відроджень до розстрілів наших катів. І буде так. Слава нації, смерть ворогам. Незалежність на наших територіях – це незалежність у наших головах. Незалежність у наших головах – це робота з працями видатних українських провідників, серед яких найвеличніші, ну, скажімо, три. Тарас Григорович Шевченко. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Степан Андрійович Бандера. Коли слабнете вірою своєю, звертайтеся до нього. Він поведе вас до перемоги. І Іван Мазепа. Коли біда, об'єднуйтеся. І сьогодні ми об'єднуємося навколо кого? Навколо Збройних сил України. Перемога незабаром, бо триває священна національно-визвольна війна під гаслами бандеризації і мілітаризації. Слава нації, смерть ворогам!